Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки. Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні хочемо представити вашій увазі ще одну новинку від нашого заводу – систему електроприводів для зернових свалок. Значить, система електроприводів ось виглядається все так. Зараз нам більше розкаже про цю систему. Винахідники, можна сказати, цієї системи – це Сергій Олександрович Ростовський. Я думаю, багато хто його знає. Це представники заводу «Кльон». Зараз вони знаходяться тут з нами у Кропивницькому. І ми разом добувалися і доходили до результату, який на сьогоднішній день маємо. Зараз ми все вам подробно розкажемо. Сергій Олександрович, розкажіть нам, будь ласка, як працює дана система, чим і про її переваги, і чим це буде корисно для наших фермерів. Будь ласка. Електропривод к сеялкам катушечных высевающих аппаратов состоит из самого электропривода с драйвером, пульта управления, которым управляется и контролируется работа привода, датчика движения, установленного на приводном колесе, датчика отключения на разворотах и соединительных кабелей с проводкой при соединении к соединению к электрооборудованию трактора напряжением 12 вольт. Чтобы настроить сеялку на нужную норму высева, этот привод универсальный, делается установка конкретно параметров сеялки, ширины захвата, периметра колеса и данные датчика движения. Это привязка к конкретной сеялке. Для того, чтобы настроить на норму высева, есть система настройки. Для этого изменяются просто цифры на табло, и этими цифрами мы управляем нормы высева. Например, сейчас установлено 70. Устанавливаем режим настройки на соточку и со скоростью, установленной на пульте, мы показываем, как мы высеяли нужную какую-то навеску. Взвесив навеску, мы сейчас быстренько изменим норму высева. В данном случае там 38 грамм. Сейчас для того, чтобы изменить на другую норму высева, мы берем и устанавливаем другую цифру, например, не 70, а 140, и посмотрим, какая будет навеска. Если вы запомнили, то было 78 грамм, а теперь 140. И снова режим тест на 1/100, и со скоростью 12 км в час, 5 секунд с половиной едет сеялка, мы имитируем эту скорость пультом. Получаем соответствующую норму высева. 76 грамм. 76 грамм умножьте на 36 аппаратов и на 100, и получаете весовую норму на гектар. Для того, чтобы изменить культуру, можно электропривод изменить частоту. Но для этого универсальной катушкой, которая снабжена сеялки ремсинтеза, устанавливается рабочая ширина. Це ви зараз за дрібносіневий, да? Зараз ми засипемо другую культуру, але переход другої культури теж удобен. Устанавливається відповідна катушка і змінюється для цього цифра, під якою буде якась норма висіву. Вона експериментальним путем може бути встановлена, може бути встановлена і з допомогою рекомендацій, які обов'язково будуть присутствовать. От, наприклад, то же самое при скорости 12 км в час. Эта скорость может меняться для настройки и проверки сеялки. Но пульт имитирует скорость рабочую 12 км в час. Вот. Я плохо видно. Вот, все. Тест. И мы поехали сейчас со скоростью 12 км в час. Но на другой настройке, частоте вращения, получаем вот такую норму высева рапса. И умножайте на 36 и на 100, это норма высева на гектаре. Запомнили цифры? 3 грамма. Давайте подправимо, а то что звено тут... Ветер дует, поэтому ничего страшного. Видно, на 18,5 метра мы высели вот такое количество семян. Много, все могут сеять, а вот нужное количество нужно сеять. Чтобы показать высевающую способность, мы наоборот сейчас, чтобы можно было посчитать, уменьшим вот эту цифру 30. Допустим,
на 15 и посмотрим, какая будет норма. Подержи. Поехали. 12 км в час. Мы проезжаем 18,5 метра со скоростью 12 км в час. Здесь уже можно пересчитать это количество и разделить на 18 метров. Вы получите число семян на одном погонном метре. Система, повторюсь, универсальна и может быть установлена на любые катушечные высевающие аппараты. Штифтовые для желобковые для зерновых культур, а штифтовые на привода, которые управляют, точно так же управляют электропривода на вал туковых высевающих аппаратов. Так, слід зазначити, що це два електромотора. Один електромотор крутить туковий апарат, як ви бачите на відео, а інший електромотор крутить висівний апарат. Ми бачимо на даному зразку, ми бачимо два пульти, але зараз хлопці ще проводять модернізацію спільного пульта. Буде один пульт, яким буде керуватися і електромотор, який приводить у дію тукові апарати, і ось цей, яким приводиться в дію зернові висівні апарати. Буде один пульт на два електромотори загальний. Частота я імітирую, увеличиваю. Так, подождіть. Так, частота висіву. Що ми бачимо? Швидкість руху. Швидкість руху висівних апаратів. Він може швидше крутитись, може... Ну, до чого я веду? Що градація по висіву може бути мінімальна. Якщо треба, ну, наприклад, ріпак, ми коли от на тестах робили, значить, контрольні заміри, то ріпак змогло висіяти з нормою 180 грам на гектар. І ми могли додати туди буквально там по 30-50 грам до норми. Це без проблем. Так що система електропроводів дуже точно дозволяє дозувати норму висіву будь-якої культури. На пшениці ми розуміємо, що це не так важливо, там, наприклад, і якщо буде похибка навіть там 10-30 кілограм на гектар, це, ну, нічого страшного. Але ж в кого ще які є, значить, завдання по висіву? Можливо, хтось експериментує, можливо, хтось займається селекцією, розводить, скажімо так, гібриди та сорти в своїх господарствах. Тому це все дуже важливо. Ну і насамперед це простота. Простота та швидкість переналаштування з однієї культури на іншу, а також з однієї норми на іншу норму. Це найголовніші переваги цього, даного девайсу, якщо можна так сказати. Ну і ще дуже важливо те, що механізатор може це все робити, ці всі переналаштування з кабіни трактора. Це все відбувається швидко, не треба тягати там по дорозі, по краю поля, рахувати, ритись, рахувати зерно. Все робиться, калібровка, тест, все дуже швидко, зрозуміло. Пульти, повторюсь, це ще не остання модель пульта. Так що буде все інформативно, зрозуміло, але результати вже маємо і зараз. Дякуючи нашим партнерам, хлопці відгукнулися, ми дуже давно з ними спілкуємося, знайомі. І була в нас така ідея по електроприводам. Ну і от зараз вже ми маємо такий зразок цієї системи. Значить, також ще одною з переваг буде те, що набагато збільшиться кількість валів, зірочок, цепів на сівалки. Тому що це все елементи, які з часом, ну, приходять, скажімо так, потребують заміни. Вони зношуються, і зірочки, і цепи, також вали, підшипники, багато чого, тоді сівалки вже не потрібно буде. Також ось ці обгонні муфти, вал приводу, сівалки, це теж все буде не потрібно, якщо закомплектувати сівалку електроприводами. Значить, принцип який роботи? Є ось датчик хода,
на колесі, шунт, який щитує кількість зубчиків. Значить, далі є ось такий от датчик, який буде реагувати на вал підйому сашників. Сівалка буде включатися тоді, коли вал підйому сашників буде опускатися. Тобто він опустився в робоче положення і включився привід. Кінцевик, так скажімо, замкнувся і пішов тоді вже привід. Ось такий принцип роботи. Ще раз повторюсь, що таким електроприводом можуть комплектуватися сівалки, як сівалки і нашого виробництва, також виробництва інших виробників, тому що всі ми знаємо, що сівалки такого типу, вони дуже подібні у багатьох виробників, і там, ну, всі знають, не будемо робити рекламу безкоштовну нашим конкурентам, але всі розуміють, про що я кажу. Також це буде можливе встановлення на сівалки Січ, наші наутильні сівалки. Також зараз працюємо, ще раз повторюся, зараз працюють хлопці над тим, щоб дані електроприводи могли працювати на нашому посівному комплексі. Тому, ну, це теж буде, теж дасть змогу працювати нашому комплексу, скажімо так, вже найкращу якість висіву давати. І, звісно, що керування і налаштування з кабіни трактора, тому що це дуже зручно і дуже швидко. Ось таке коротеньке інформативне відео ми зняли для того, щоб ви знали, що є в обоймі уремсинтеза і вже такий девайс, дуже зручний та сучасний. Ще обіцяємо ще дуже багато висвітлювати відео про ці електроприводи, про цю систему електроприводів. Так що до нових зустрічей на нашому каналі. Підписуйтесь, до побачення. Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.